Ураган Меттью прийшов на Гаїті. Там від негоди загинуло щонайменше двоє людей. Через рясні зливи під воду пішли будинки. З гір в міста та селища увірвалися селеві потоки. Більше про стихію, яка накрила світ, дивіться далі. Через ураган у комуні Лєзангле сув ґрунту. Пагном залило десятки будівель. Водночас через рясні зливи рівень води піднявся на південному заході країни. Пориви вітру тут сягають більше як 200 кілометрів на годину. Меттью – один з найсильніших ураганів в Атлантичному океані за останні 9 років. На думку американських синоптиків, особливо небезпечний він саме для Гаїті. Це одна з найбідніших країн регіону. Багато людей тут мешкають в халупах та наметах, які особливо чутливі до стихії. Крім того, через масове вирубання в країні майже не лишилося лісів. Через це на Гаїті висока небезпека селів. Ураган може спричинити зсуви ґрунту у будь-який момент. Уже є загиблі. Деякі люди зникли безвісті. Постраждалі не звертали увагу на попередження. Багато країн та організацій вже пообіцяли допомогти нам їжею та одягом.